Сьогодні 14-й день продовжує голодування Юлія Володимирівна Тимошенко. Вона не вживає їжі, вона лише п'є воду. Стан її здоров'я не покращився. Візуально вона виглядає такою, що сильно схудла. Вона втрачає вагу. Вона практично не пересувається, тобто вона весь час лежить і п'є воду. Ще раз хочу нагадати, що вона розпочала голодування для того, щоб привернути увагу української громадськості, європейської демократичної спільноти до тої ситуації, яка розгортається в Україні, і до того, що за останні два роки Україна практично перетворилася із цивілізованої, демократичної, майже європейської держави практично в концтабір. Саме тому Юлія Володимирівна і голодує. Все. Сергій Володимирович, реакція Європи, які вже деякі країни готові бойкотувати Євросоюз з подіями в Україні, як оцінює цю інформацію? Юлія Володимирівна вважає, що кожен вправі висловити свій протест проти того, що відбувається в Україні, в той спосіб, який він вважає найбільш якісним і найбільш ефективним. Вона не збирається припиняти? Ні. А як? Ви знаєте, ситуація з німецькими лікарями наступна. Я просто хочу нагадати, що чомусь Міністерство охорони здоров'я не залучає сторону Юлії Володимирівни Тимошенко до будь-яких переговорів, пов'язаних із приїздом німецьких лікарів. Ситуація ця не є виключенням. Нас не інформували ні про перший приїзд, ні про другий приїзд, ні про те, які питання обговорювалися і так далі. Скажіть, будь ласка, сьогодні мали бути результати експертизи по сенцях, чи відомо вам, що таке це? А хто робив експертизу? Мені невідомо, що хтось робив експертизу, а ви мене питаєте, чи про якісь результати. Скажіть, будь ласка, можуть ли її кормити через зону? Насправді неодноразово по відношенню до Юлії Володимирівни лунають погрози про те, що до неї буде застосовано або може бути застосовано примусове годування, пробачте. Поки що цього не відбулося. Тобто адміністрація колонії визнає, що вона дійсно голодує, якщо хоче примусово її годувати? Адміністрація колонії весь час щось по факту визнає, але потім це робить спробу спростовувати. І їх дії, їх думки коментувати практично неможливо, тому що вони не мають нічого спільного ні з здоровим глуздом, ні з якоюсь нормальною людською реакцією. Є зараз можливість, чи обговорюється питання щодо залучення лікарів, яким довіряє Юлія Тимошенко, які могли слідкувати за її здоров'ям під час голодування? Два тижні – це багато. Заяву щодо допуску професора Поліщука ми подаємо практично постійно, але кожен раз отримуємо відписки від пенітенціарної служби на кшталт того, що вони не вважають за доцільне допуск Поліщука. Мова йде про Качанівську колонію, тому що насправді в будь-якому випадку рішення буде приймати керівник Качанівської колонії. Чи знає Юлія Володимирівна про тих громадян, які долучилися до голодування? Як вона ставиться до цього? Чи не бере відповідальність? Про те, що люди почали достатньо серйозно підтримувати Юлію Володимирівну і включатися в голодування, Юлія Володимирівна беззаперечно про це відомо. От їй про це відомо. А як вона ставиться? Ну, вона не може заборонити людям висловлювати свій протест проти дій влади таким чином, як вони це роблять. Хоча, звичайно ж, вона турбується про стан здоров'я цих людей, і вона знає, що вже до деяких людей викликали швидкі допомоги. Сергій Леонідович, як давно Юлія Володимирівна була на прогулці на свіжому воздуху? На моїй пам'яті, починаючи з 5 листопада, ну, якщо назвати прогулянкою те, як її витаскували із камери і, так би мовити, перекладали в карету швидкої допомоги, ну, це, напевно, була остання її прогулянка. Але якщо говорити серйозно, то з 5 листопада вона не може самостійно пересуватися і вона практично не буває на свіжому повітрі. Незважаючи на голодування, вони все одно приносять її? Насправді, Юлія Володимирівна, ви знаєте, що вона користувалася тими передачами, які передавала їй родина. На сьогоднішній день родина передає лише воду на прохання Юлії Володимирівни. Сергій, чи ви
скажіть, на сильно походіла, скажіть, хто сидить за состояние здоров'я, назвішується сама, є якийсь дополнительний осмотр? Ну, ви знаєте, лікарі її періодично оглядають, але, наскільки мені відомо, зважування не відбувається. Але я просто візуально бачу, що людина схудла. Сережа, а лікарі? Я не можу говорити, я не можу висловлювати це як фахівець, але я візуально бачу, що людина схудла. На жаль, ситуація з новими сусідками покрита мраком. Ми не знаємо, хто ці люди. Є серйозні застереження, що одна із цих людей не є ув'язненою. Але хто ці люди, нам поки що не відомо. Чому виникли такі застереження, що вони не ув'язнені? Виходячи із тої конфіденційної інформації, яку ми маємо, одна із цих сусідок не є ув'язненою. Мета її перебування. Це ж не до мене питання. Це питання, отут є у вас полковник Брехунець, у нього питаєте. Скажіть, пожалуйста, по поводу експертизи, которую на основании фотографий проводили киевские судмедэксперты. Вот в колонии в тот же день заявили, что это невозможно провести такую экспертизу. Что ваше мнение? Ні, вони заявили наступним чином. Вони заявили так, що ми передали цю експертизу іншому експерту. Інший експерт сказав, що це неможливо, але він вважає, що ці синці виникли пізніше. Ну, тобто така ситуація трошки смішна. Насправді, експерти, які проводили експертне дослідження, у одного із експертів 30-річний стаж судово-експертної роботи, а у другого майже 20-річний. Тобто це люди, які все своє життя пропрацювали і віддали судово-медичній експертизі. Це достатньо відомі в своєму середовищі люди. Тому я не думаю, що хтось може ставити під сумнів їх висновки.